лицом, и оно не остановится. Ты сам решаешь, замедлить или ускориться, сделать из дома пустыню или построиться. Ты в этой жизни хозяин, ты все устроил сам. Кліп має назву «Life is a Wheel», у перекладі з англійської «Життя – це колесо». Пісня про кризу, яка виникла через пандемію коронавірусу і від якої постраждали абсолютно всі, в тому числі і бізнесмени. Проте її автор Євген Бутін підкреслює, що меседж тут позитивний. Рано чи пізно усі негаразди закінчаться, варто лише об'єднатися. Ідея кліпа в тому, щоб показати, от як воно зараз є. Да, вот эти пустые залы, пустые холлы. И исполнитель, то есть я сижу там один и смотрю кино о своей жизни, то, что уже было. То есть мы показываем контрастные картинки. Было, сейчас и будет дальше. То есть там клип начинается такое все мрачное, немножко темное, и потом свет. Вот, что все идет к свету, все будет хорошо. До проєкту долучилися 11 підприємств, переважно з Дніпра. Один із них – кінотеатр мережі «Планета Кіно». Саме тут проходили зйомки кліпу. Це яскравий приклад того, як карантин перекрив кисень бізнесу. Кінотеатр відкрився 5 березня, але не встиг пропрацювати і тижня. Щоб утриматися на плаву і забезпечити зарплати персоналу, керівництво закладу вигадало антикризовий сертифікат. Зараз на нашому сайті і в нашому додатку можна купувати сертифікат, він вартує 100 гривень, і його можна обміняти після того, як ми виходимо з кризи, на будь-який білет у кінотеатр. Будь-який, тобто на прем'єру, на будь-який сеанс, на VIP-місця, це не має значення, його можна просто прийти, обміняти і отримати наш сервіс. У скрутному становищі опинилися і приватні клініки. Ці медичні центри не можуть надавати ту кількість послуг, щоб бути в плюсі. Але на відміну від сфери розваг, в них є можливість перейти в режим онлайн. Власне, медичний центр «Валео» почав давати консультації в мережі та знизив на них ціни. Свою участь в проєкті допомоги пояснюють так. Цією акцією ми хочемо дати зрозуміти людям, особливо малому і середньому бізнесу, що криза – це період, коли особливо треба об'єднуватись між собою для того, щоб підтримувати, бо держава – це, перш за все, люди і ініціативи, і треба створювати нові соціальні мережі між собою. Можна підм'ялися по-другому і вибратися. Ми ж не перші, хто для цього визвався. Я вийшов під тренер нашумевшого бізнесу. Я вийшов під тренер неумевшого двигатися. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.